100% готовність до зими усіх освітніх закладів, звітують у Турі-Реметівській громаді. Ось, до прикладу, це котельня будівлі Турицької гімназії, де розмістили вихованців садочку і початкові класи. На подвір'ї заготовлені дрова. Привозять машини, розгружаємо, складуємо, ріжемо, палимо. Готово все до зими? Готове. До зими 68 метрів кубічних, но іще 8-16 кубічних метрів, мабуть, довести. Обігрів приміщень забезпечує ось цей твердопаливний котел. Підкидати дрова треба раз на 3-4 години. Вистачає його на обігріва садика і школи. Він має десь 200 квадратів. У деяких кімнатах застосовують пічне опалення. Ми цілком забезпечені цьогоріч, як і попередні роки, забезпечені повністю дровами. На весь опалювальний сезон нас забезпечили 102 метри кубічні. Це школа, початкова, середня і дошкільний підрозділ, де ви були дві групи садочка. Повністю забезпечені дровами до опалювального сезону і решта освітніх закладів громади. Мова про 11 шкіл, 6 садочків та 3 дошкільні підрозділи у складі гімназії. Станом на сьогоднішній день всі заклади освіти працюють заочною формою навчання, забезпечені паливом на 100%, створені всі умови для навчання, виховання дітей, проведені ремонти після перебування внутрішньопереміщених осіб у наших закладах. Навчання проводиться для 2809 дітей у наших закладах. Всі забезпечені дровами, маємо 13 котелень на твердому паливі, 4 заклади опалюємо пічним опаленням на дровах. 100% у нас завезено дрова, забезпечено дрова сухі, дітям тепло, температурний режим збережено. Попри воєнний стан та складну ситуацію в країні, що спонукає економити, діти у Турі-Реметівській громаді у пріоритеті. Взимку у всіх освітніх закладах буде тепло і комфортно займатися.